Підземні контейнерні майданчики на 7 локаціях у Чернівцях, які встановили ще кілька років тому, нарешті розпочнуть свою роботу. Обслуговуватиме їх комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Тож, чому підземні смітники так довго не могли ввести в експлуатацію та як цю проблему вирішуватимуть наразі? Розповідаємо далі. У Чернівцях ще починаючи з 2017 року за кошти міського бюджету на 7 локаціях встановили підземні контейнерні майданчики. Однак в експлуатацію їх так і не ввели. Міська рада розпочала досить корисний проєкт, однак завершити його до кінця вчасно чомусь не вистачило сил. Не експлуатувалися з різних причин, тобто не було визначено балансоутримувача, тому що обслуговування таких контейнерних майданчиків вартує коштів. Відповідно, в минулому році було прийнято рішення виконавчого комітету передати ці локації, ці споруди на баланс Чернівці «Спецкомунтранс» з подальшим відновленням їх і, відповідно, використовувати за призначенням. Звісно, що тепер знаходять певні пояснення, однак варто було б одразу ж розуміти, хто повинен був стати тим балансоутримувачем, аби дороговартісне придбання не простоювало дарма. Тож, врешті, 2 січня цього року Чернівці «Спецкомунтранс» таки взяв на баланс ці підземні контейнерні майданчики та тепер має привести їх до ладу. Зараз вони оцінюють технічний стан, вивчають, тому що є деякі майданчики, які довго не експлуатувалися, замінюють відповідно запасні частини, які треба поміняти. Всі роботи по налаштуванню, підключають їх до електроенергії і відповідно починають експлуатувати. Ми вже плануємо до кінця слідуючого тижня перші 2 майданчика запустити в роботу. Незрозуміло лише одне – навіщо робити одну і ту саму роботу двічі? Якби одразу ж розпочали експлуатацію, то сьогодні не потрібно було б витрачати час та кошти на ремонтні роботи. Вартість такого обслуговування одного контейнерного майданчика орієнтовно буде обходитись 3 тисячі гривень. Це, звичайно, що орієнтовна ціна, оскільки запчастини, які потрібні для їхнього обслуговування, наразі вони виробляються в тих областях, які знаходяться в зоні бойових дій. Тож, поки вже наявні підземні контейнерні майданчики приводять до ладу, працюють над тим, аби оптимізувати майбутнє. Для цього, зокрема, вивчають досвід інших міст, де використовують підземні смітники без потреб електроенергії та надскладних механізмів, каже Ігор Крохмаль. В майбутньому, ми вже в цьому році, якщо будемо планувати їх будівництво, то ми будемо намагатися будувати підземні контейнерні майданчики таким чином, щоб не потребувало електроенергії. Ми зараз ведемо перемовини з надавачами послуг для того, щоб вони встановили маніпулятори на своїх автомобілях і могли вивантажувати сміття за допомогою маніпулятора. Це значно здешевлює сам об'єкт і, відповідно, краще і дешевше в експлуатації. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теме дня, ТВА.